Вітаю, ви із Суспільним. Сьогодні говоримо із військовим капеланом 105-ї окремої бригади територіальної оборони, отцем Євгеном Флистою, про його роботу. Що входить у обов'язки військового капелана? Це священнослужитель, який служить, який є разом з військовими, разом з ними молиться, який допомагає не впасти духовно, бо тому що ситуації різні, особливо в місіях свого служіння, кожного військовослужбовця, який допомагає йому зберегти віру в себе, віру в Бога, віру свого побратима. Коли капелан приїжджає перший раз, то до нього відноситься як до якогось чужого. Але коли капелан вже з ними як рідний, він вже з ними постійно, вони його чекають і вони все їм говорять. Все те, що вони хочуть сказати, що вони не скажуть командирам, що вони не скажуть навіть рідним. Були такі випадки, коли один такий здоровий військовий прийшов до мене, не буду говорити, який рік, який час, і в якому місці, але він прийшов, я почав так думати, люди добрі, то він набагато більше від мене. Але він, коли почав, ми почали розмовляти, він почав дуже плакати. І він каже: нікому не кажи, що я плачу. Ніхто не знає, що я плачу. Всі мене бояться, але я людина. І я зрозумів, що незалежно від постаті, всередині є така простота, людськість та любов, та боязнь, переживання, можливо, навіть і страх, який вони вміють боротися з ним. І ми їм тому допомагаємо. Чи вам доводиться, наприклад, вінчати військовослужбовців або ж ховати? Чи, можливо, хтось просить про сповідь, звертається до вас? Щодо вінчання ще такого не було, але я знаю, що таке буде, бо тому що вже до мене зверталися, що хочуть, запитували, як це має відбутися, яке саме має бути приготування. А хрестини були. Було таке, що ще у 2015 році неочікувано для себе побачив, що люди прийшли, і це були і один з них, це військовослужбовці, і місцеві жителі, це на Луганщині, які сказали: ми хочемо, щоб ви нас похрестили, ми хочемо бути з Богом. І це було десь, не пригадую, 14 чи 14 осіб на один день. Так. Це були вже люди дорослого віку? Які? Це все свідомі, навіть старші люди, які навіть не знали, і вони сказали, що у них не було ніколи церкви, священника, але вони зрозуміли, що Бог має бути, і вони вірили в Бога, просто не знали, як це все має бути. Чому важливо, що зараз саме військовим капеланам надають офіцерські звання? До цього ми йшли дуже довго, але якщо взяти з історичних джерел, капелан, він завжди був у війську. Тобто кожен військовослужбовець є частинка великої сили армії, це великого підрозділу. І тому капелан, він не може бути якимось інакшим від них. Він має бути разом з ними. Він має з ними жити, він має з ними служити. До нього мають звертатися також як до військовослужбовця, а не просто як до священника, якого вони ще не всі знають, хто такий священник. І тому капелан, він має бути на рівні з військовослужбовцями. Однозначно, що це є офіцерська посада. Досить висока офіцерська посада, тому що в управліннях бригадних частин це є майорська посада, в підрозділах батальйонів військових частин це є, чи дивізіонів, це капітанська посада. Тобто це вище офіцерське звання. Як часто ви здійснюєте поїздки у зони бойових дій? Казала моя дружина, що я, певно, більше там живу, ніж тут. Відповідно, там тиждень чи два тижні ми перебуваємо там, ми повертаємося до їхніх родин також, і ми знову вирушаємо туди на схід. І з якими запитами, проханнями до вас звертаються військові найчастіше? Знаєте, напевно, що тут важливо відмітити те, що військові, вони найперше хочуть спільної молитви. Це не просто помолитися так, як ми молимося вдома. Вони хочуть окремої святої літургії, щоб з ними помолитися і щоб вони прийняли святе причастя. Для багатьох це дуже важливо, бо тому що вони вже потім свідчать, що Бог нас рятує. Вони ставлять намірення і вони кажуть: я хочу, щоб ви помолилися за мою дитину чи за мою родину. Вони все ж таки переживають за тих, хто вдома. Як ви знаходите слова, щоб втішити своїх побратимів, коли відбуваються, наприклад, втрати? Не завжди є слова. Деколи буває таке, що коли не знаєш, що сказати, просто обняв. І напевно, що це було більше, ніж треба щось говорити, пояснювати. На війні слова інколи є лишні.
на війні дуже ціниться тиша. Але тиша не самотності, а тиша, коли всі разом. І коли навіть разом ми молимося, ми можемо молитися пошепки, ми можемо молитися голосно. Але що важливо, бачити очі. І військові хочуть теж бачити очі капелана. Вони хочуть з ним бути на рівні. Вони хочуть з ним в одному окопі перебувати. Вони хочуть поділитися навіть тим, що вони там пережили, і вони показують там, отче, дивіться, тут такий осколок, який попав з боку, але він нас не прилетів. Скажіть, будь ласка, який зараз моральний стан наших військових? Якщо про моральний стан, вони готові до перемоги, і вони йдуть до перемоги. Однозначно, що як люди, вони дуже втомлені. Втомлені через те, що перебувають в різних місцях, втомлені навіть і через те, що бачать втрати своїх побратимів. Їх це заставляє йти вперед. Тобто я маю виконати те, що мій побратим не виконав. Чи правда те, що на війні немає атеїстів? Це дуже складне питання. Я скажу вам, що напевно, що на війні лише люди, які вірять. Якщо просто про Бога, то є багато людей, які можуть навіть і сперечатися. Але ті військовослужбовці, які пройшли пекло війни, вони точно знають, що є вища сила над ними. І багато хто з них навіть не знає, що за сила, але знає, що є. Як щодо різних релігійних конфесій, коли до вас звертається військовослужбовець, можливо, з іншої конфесії, як ви реагуєте на це? Ми є капеланами, як представники держави і церкви, але не конфесії. Тому ми не говоримо про те, що є така конфесія, ми говоримо про те, що є Бог. Тому капеланство – це є, можливо, навіть більше скажу, відкидання конфесії, а повернення до єдиного Бога. І навіть в нас в військових частинах вже немає храмів чи капличок, які були конкретної конфесії. Зараз це є релігійні центри, яких може молитися кожен. Наші військові мусять знищувати ворога. Проте є заповідь «Не убий». Чи звертаються до вас військові із таким проханням роз'яснити тут? Я завжди їм говорю, що не забувайте про те, що ви є захисниками. Ви не вбивці. І ви не прийшли сюди вбивати, ви прийшли захищати. Ви захищаєте насамперед з тих, кого дарував вам Бог. Свою родину, свою сім'ю, своє село чи місто, свою країну. Ви виконуєте конституційний обов'язок, тому що ви є громадяни країни. І тому, коли вони запитують, як мені з тим жити, я вбив, я йому говорю, ти не хотів вбивати. Ти захищав життя. Ви зазначили, що працюєте не лише з військовими, а й з сім'ями військових. Знаємо, що ви їздили на Миколая вітати діток загиблих військових. Скажіть, будь ласка, про що була ця поїздка? Як на вас реагували діти? Ми підготувалися відповідно, тому ми вирішили поїхати до всіх тих діточок. Були різні діти, від 1 року і до 15 років. Тримай, подаруночки тобі. Так, звичайно була. Молодець, така гарна дівчинка. Ми їздили до тих родин, які дуже свіжа рана була. Тобто буквально тиждень, як перед тим дружина похоронила свого чоловіка, і для неї дуже боляче. Але я вам скажу, що та дружина сказала, що якщо би ви це не зробили, я би сама виконала ту місію. Я би сама переоділася, я би сама пішла до тих діточок, щоб вони ж не мають знати війни. І знаєте, це нас ще більше надихнуло, значить, ми добре робимо. Один момент, коли дівчинка каже, а знаєте, де мій татко? Каже, а де твій татко? Каже, а він там на небі. Він по рації каже своїм побратимам, як захищати своїх діточок. Каже, правильно, правда, мій татко найкращий? Мама ззаду плаче, бо досить молода мама, а дівчинці лише 4 рочки. Але вона така відважна і вона така щаслива, що її татко найкращий. І це героїзм. Це є, про це треба дуже багато говорити, що родини, вони є сильні. І вони, їм дуже боляче. Але вони знають, за що і за кого загинув, захищаючи її чоловік, чи їх татко, чи мама. Розкажіть, будь ласка, про найважчу, можливо, вашу поїздку. Був момент, коли ми мали святу літургію в окопі. І коли ми молилися, один підрозділ, він зібрався. Для мене було дивно, бо зібралися всі. І коли ми почали молитися,
почалися обстріли. І по нашій стороні почалося дуже багато прильотів. Ми потім дізналися, що снаряди від 152 калібру, це було 62 прильоти. І що найважливіше було, що під час святої літургії ми не розходилися, ми просто молилися, ми щиро молилися, військові співали. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Чистої ласки жедро, дитина людна зверни. Коли вже закінчилась літургія, ми це все найцінніше, це чаша, дискус, це все, що було для літургії, ми забрали. І буквально після цього почалося попадання якраз біля самого нашого місця служіння. Такий довгий обстріл ми пережили разом з Богом, разом з молитвою. Але були ще такі більш трепетні моменти, особливо, коли ми заїжджали до одного підрозділу, і дуже сильний дощ падав. Їхати неможливо було, було то сильне. І вже передали по раціях, що ми вже заїжджаємо до них в підрозділ. І коли ми заїжджали йому за одну будівлю, і ми просто бачимо таку картину, що почали плакати. Хоча рідко священники чомусь плачуть на сході, особливо там на війні. Але ми почали плакати, бо військові стали всі на колінах. І вони на колінах нас зустрічали. В дощ, в болото стали, і ми просили, піднімається, вони кажуть, ні, ви нам Бога привезли. Оце, знаєте, це щось таке особливе, яке ми теж переживаємо там. Чи доводилося вам брати до рук зброю? У мене краща зброя, у мене хрест. Тому та зброя, яка в нас є, вона важлива, але найважливіше – це є віра в Бога, в Його силу, в Його присутність. Це моя зброя, яку я несу всім військовим. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із військовим капеланом 105-ї бригади територіальної оборони отцем Євгеном Флистою.